Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Проблеми ремонту меморіалу жертвам фашизму в Дубасарах. Президент все з'ясував на місці. Перша у районі. У селі Мокре відкривають лінію з обробки гречки. Без виїзду в райцентр. Оформити прописку та паспорт можна буде в селах. Міліція шукає підозрюваного, який напередодні втік з-під варти. За інформацією прес-центру МВС, це В'ячеслав Осадчий. Його підозрюють у вбивстві та ще кількох злочинах. За даними Верховного суду, на підозрюваного завели 5 кримінальних справ. Серед них ще розбій, службове підроблення, зловживання посадовими повноваженнями та незаконний обіг зброї. Справи передано до Верховного суду 1 листопада. Прикмети підозрюваного – високий, середньої статури, блакитні очі, світло-русяве волосся. Був одягнений у чорну толстівку з капюшоном та спортивні штани. Човно-жовті кросівки. На лівій руці – бинт. Якщо бачили цю людину, телефонуйте 102 або за телефоном на екрані. Можна написати в Telegram та Viber. Це конфіденційно. Сьогодні на засіданні об'єднаної контрольної комісії Придністровська сторона виступила із заявою щодо виборів, які пройшли 3 листопада у Молдові. Невдоволення стосувалося порушення прав придністровців. Люди не могли вільно в'їхати на територію Молдови. Завжди у таких випадках вступають механізми роботи УКК, коли ми бачимо, що є певні складнощі, спрямовані на ускладнення ситуації в зоні безпеки. І мінування, скупчення людей, збільшення кількості правоохоронних органів. Ми вимагали виїзду військових спостерігачів. Як тільки звучить сигнал небезпеки, військові спостерігачі виїжджають і приймають рішення спільно з органами місцевого управління там на місці. Докладають ОВК і вживаються спільні заходи. Питання виїзду на місце можливого мінування військових спостерігачів вирішували понад 3 години. Свого дозволу молдавська сторона так і не дала. Нам їхні пояснення видалися незрозумілими. Нам, чесно кажучи, здалося, що йде просте блокування найбільше того. І, звичайно, ми дуже стурбовані такою ситуацією в рамках роботи об'єднаного військового командування і військових спостерігачів. Це досить серйозно. Загалом ситуація у зоні безпеки під контролем спільних миротворчих сил. Жодних ускладнень не передбачається. Напередодні Вадим Красносельський побував з інспекцією у Дубасарах. Як і обіцяв, відвідав меморіал жертвам фашизму. Там триває ремонт. Його затягли. Громадськість незадоволена. Є питання щодо якості цегли. Президент з'ясовував усі питання на місці. Меморіал жертвам фашизму. До ремонту, який тут наразі ведеться, у громадських діячів виникли питання та зауваження до якості цегли. Про це на початку тижня говорили під час наради у президента. Тоді Вадим Красносельський доручив провести перевірку якості. Наразі з'ясовує проблему на місці. За якістю цегли стандарти міцності встановлені ДОСТом. Ми провели аналіз, є акти щодо характеристик міцності. Показники за ДОСТом від 120 до 125. Ця цегла має в середньому 125,5, отже стандартні цифри. Візуально якість непогана, кладка хороша, відстрілів немає. Ці щербинки при заливці цегли, це буває. І це не вплине, і погодні умови також не вплинуть негативно. Керівник Тираспольського цегельного заводу дав гарантію і назвав термін, скільки цей паркан простоїть. Президент все зафіксував. Давайте зробимо так. Якщо директор заводу, практично власник, це ще й краще, ніж просто директор гарантує якість паркану. На камеру ви гарантуєте, і як ви сказали, 100 років дай вам Бог здоров'я, 100 років за ним і спостерігайте. Також обговорили інші деталі проєкту. Усі роботи планують завершити до 9 травня 2025 року. До ювілею Великої Перемоги впорядкують і курган Слави. Цього року вже відремонтували та зміцнили підпірну стіну, оновили сходи та постелили плитку.
На вершині кургану танк Т-34. У квітні 44-го він потонув під час переправи через Дністер. Екіпаж загинув. Два герої Радянського Союзу – Іван Шикунов та Григорій Корнієв, механік-водій Костянтин Митрофанов та заряджаючий Олександр Максимов. У 1968 році танк дістали з дна Дністра, відреставрували та встановили на кургані. Тут і поховали героїв. Тут і могила льотчиці Марії Кулькіної. Вона загинула у травні 44-го року у бою. Курган слави та меморіал пам'яті жертвам фашизму – ще один приклад. У Дубосарах історію пам'ятають та зберігають. У Рибницькому селі Мокра запустять цехи з обробки гречки. На сільгоспфірмі вже виробляють пшеничну, ячну, кукурудзяну, крупи, макарони, м'ясо, навіть чорнослив. Зі свого борошна печуть хліб та печиво. Фермерську продукцію можна знайти у мережі магазинів. Крупа пшенична, ячна, кукурудзяна, перлова та горох. 40% того, що виростили, йде на переробку. Є невеликий цех із виробництва соняшникової олії. Роблять 4 види макаронів. Рецепт простий – лише борошно та вода. До гарніру є своє м'ясо та тушонка, яйця та бринза. Так як у нас… Оскільки у нас виробництво повного циклу, тобто у нас із кормами проблем немає, у нас вирощується сировина своя. Є свинотоварна ферма, окрім свиней вирощуємо птицю, велику рогату худобу, баранину. У нас є виробництво напівфабрикат, виробляємо пельмені, вареники, мітітєї, карнецеї, багато видів всього. Є лінія сушіння чорносливу, весь процес без хімії. Виробляють навіть вишню у власному соку. У сільгоспфірми своя міні-пекарня. Печуть печиво та коржі для тортів. А ще 14 сортів хліба. На прилавки він попадає ще гарячим. Коли минулого року через снігопад у Рибницю не могли привезти хліб, виручила ця пекарня. Вся випічка зі свого борошна. Повний цикл виробництва займає 6 годин. Робимо трьохсортове борошно. Це борошно вищого ґатунку, першого та другого. Також ми робимо борошно цільнозернове, яке у нас, як правило, призначене для спортсменів. Робимо борошно житнє, кукурудзяне, халу, батони, французький багет, молочний. Багет, борошно. У нас йде чисто виробництво, без додавання хімії, без домішок. Цього року виростили 150 тонн гречки. Для неї купили обладнання. Кажуть, такого у Рибницькому районі ще не було. Запуск планують у січні. Тут відбувається гідротермічна обробка самої крупи. Тобто попередньо крупа пропарюється, потім вирушає на сушіння. Це надає їй м'якості, і ця тверда оболонка дуже легко відходить. Виходить очищена крупа. Планується до 2 тонн за 8-годинний робочий день. Цього року сільгоспфірмі 20 років. Тут працює близько 400 людей. Виробництво розширюється. Потрібні трактористи, водії, пекарі, меліоратори і не лише. Зарплату обіцяють хорошу. Оформити паспорт та прописку можна буде у селах. Раніше треба було їхати до міста. Наприклад, з Кіцкан до Слободзеї. Тепер отримуватимуть документи в адміністраціях сіл. Ті люди, які через певні обставини не можуть приїхати в місто, ті ж люди похилого віку, яким важко їхати, матимуть можливість звернутися до адміністрації села, передати певні документи. Все почне працювати з 1 січня. Верховна Рада ухвалила закон у остаточному читанні. Європротокол – таку систему хочуть запровадити у Придністров'ї. Це коли щодо ДТП водії самі зможуть скласти документ, вказати, які пошкодження отримали машини, причому без участі ДАІ. Це стосується лише тих випадків, коли в аварію потрапили не більше 2 машин, немає постраждалих. А збитки не перевищують близько 7 000 рублів. Водночас той водій, через кого сталася аварія, визнає свою провину. У результаті з цим повідомленням про ДТП водії можуть звернутися до страхової компанії. Такий досвід діє у Росії. Наразі учасники аварії мають викликати ДАІ, залишитися на місці. Учасники ДТП повинні зробити фото цього місця, повідомити страхову компанію, отримати виплати від страхової компанії. Таким чином, значно скорочується тимчасовий період від моменту скоєння ДТП до моменту повідомлення страхової компанії. Заощаджуються сили, час як учасників дорожнього руху, коли сталося ДТП, так і органів держвлади. Заощаджуються ресурси співробітників МВС. Не потрібно виїжджати на незначні події.
Це ускладнює рух на дорозі. Якщо водій виїхав з місця ДТП, загрожує штраф 920 рублів, позбавлення прав до 1,5 року або арешт 15 діб. Велика кількість скарг пов'язана з тим, що цей період часу з моменту скоєння ДТП до того, як буде поінформована спецслужба, співробітники ДАІ, поки вони приїдуть на місце, поки буде складено протокол, зважаючи на об'єктивні причини, час очікування становить близько кількох годин. Податок з доходів тепер буде єдиним платежем. Наразі бухгалтери підприємств, організацій гроші розподіляють за декількома напрямками. Наприклад, до республіканського та місцевого бюджетів, дорожній фонд і не тільки. В уряді запропонували сплачувати один податок. Далі фахівці самі розподілять, що куди направити. Прохання полягало від бізнес-спільноти в тому, щоб бухгалтери однією платіжкою надсилали всю суму податку на доходи до республіканського бюджету, а вже фахівці Міністерства фінансів розподілятимуть відповідно до чинного законодавства ці суми за тими чи іншими цільовими фондами і напрямами. На наш погляд, це якраз та робота, яка проводиться органами влади щодо зменшення бюрократичних бар'єрів та спрощення ведення бізнесу в нашій державі. Це ось реальні кроки, реальні дії. Депутати ухвалили закон у другому читанні. Далі на підпис президенту. Закон набуде чинності з 1 січня 2025 року. Вони не бачать, але працюють, займаються спортом та допомагають іншим. Республіканському товариству «Сліпик» 30 років. Напередодні активістам організації вручили медалі та грамоти. Бендерчанин Степан Волков не бачить із дитинства. З 1973 року працює слюсарем на маяку – підприємстві для людей з вадами зору. Наразі там керує спортклубом для інвалідів «Воля». Любить туризм. У нинішньому стані обійшов і Теберду, і Домбай, і Бармамит. Нічого немає таких ситуацій, з яких не можна вийти. У нас лише один недолік – відсутність зору. Решта – все гаразд. Євген Ніколенко втратив зір 4 роки тому під час коронавірусу. До цього у нього була глаукома. При цьому працював електриком і отримав водійські права. Ковід дав ускладнення. Зараз Євген навчається на масажиста та професійно займається плаванням. Влітку виступав на Паралімпійських іграх у Франції. Руки, ноги, голова на місці. Здоров'я є. Чому б не спробувати розвиватися? Це просто недолік, просто відсутність якогось органу чуття. Натомість інші органи чуття загострилися. Адаптуватися можна до будь-якої життєвої ситуації, тож опускати руки не варто. Товариство «Сліпих» допомагає незрячим із медичною та психологічною реабілітацією. Кажуть, потрібно більше звукових світлофорів на вулицях міста. Де Фрунзе, де поворот у бік Медіну, стоїть світлофор з кнопкою. Він з кнопкою або без кнопки, навіть якщо я її знайду і натисну, я не зрозумію, він увімкнувся чи не вімкнувся. Ось там дуже потрібно, там інтенсивний рух. Та ж дитина буде переходити, йде, не слухає. І раптом світлофор їй каже, не можна переходити, прислухайтеся, ось тобі і безпека. Міжнародний день сліпих активістам товариства вручили медалі та грамоти. Напередодні у Тирасполі пройшов відбірковий етап шкіряного м'яча. Змагалися кадети, суворовці, учні шкіл Макаренка та Олімпійського резерву. Ще приїхали школярі із Дністровська. Хто пройшов на республіканський етап турніру, зараз розповімо. Тирасполь – міський стадіон. Відбіркові турніри шкіряного м'яча продовжуються. Це не просто спортивне свято. Це свято, яке продовжує та розвиває найкращі традиції придністровського футболу. Звичайно, це свято мужності, відваги, небайдужого ставлення до спорту, але водночас – можливість показати свої таланти. Це командний вид спорту. Це говорить про те, що молодь веде здоровий спосіб життя, пропагує його. Звісно ж, це гуртування колективу. Діти саме у командних видах спорту розуміють, що зайвих людей немає, що навіть запасний готовий будь-якої секунди. Поле міського стадіону поділили на 4 частини. Грають команди суворовців, кадетів, учнів школи Макаренка та школи Олімпійського резерву. У справі і команди із Дністровська. У перших іграх відіграв добре, а у другій щось розслабився. Хороші емоції, можу знайти нових друзів, отримую задоволення від гри у футбол.
А це матч за вихід на республіканський етап. Дівчатка із Дністровська грають проти однолітків зі столичної школи Олімпійського резерву. Аліна та Аліса – лідерки тираспольської команди. Майже щодня їздять на тренування у Чобручі. Там грають за молодіжку Дністру. Ми з Тирасполя. Моя історія почалася з двору. Ми бігали з хлопчиками у дворі на футбольному полі. Ось сподобалося і написала тренеру, дали номер. Жіноча команда школи Олімпійського резерву виграла 3-0. Вони й вирушать на республіканський етап турніру «Шкіряний м'яч». Він пройде навесні на міському стадіоні у Бендерах. Ще ми там будемо бачити кадетів, хлопців зі школи Олімпійського резерву та дівчат із Дністровська. Столичний дендропарк із понеділка закривають на зимівлю. З наступного тижня там почнуть готуватися до холодів. Обрізатимуть троянди, кущі, оброблятимуть дерева від комах, приберуть територію. Вже холодно, відвідуваність дендропарку дуже низька, здебільшого лише на вихідні. Плюс до всього, в осінній період сльота, болото, хоч у нас є тротуарна мережа, плитка укладена. Ми там проводитимемо роботи, які вимагають за технікою безпеки, щоб менше було народу, щоб менше перехожих проходило. Дендропарк працює до кінця цього тижня. У суботу та неділю ще можна встигнути погуляти та сфотографуватися. І зараз є на що подивитись. Деякі берези ще не до кінця скинули листя та гінго-білоба. Клени вже практично скинули. Ліквідоамбари у нас дуже гарні стоять, але ці дні буде досить холодно, і вони потихеньку скинуть листя. Для світлин, для фотосесій залишиться тільки милуватися вічно зеленими рослинами. Ну і плюс у нас є такі чагарники, вони всю зиму та осінь дуже красиво виглядають, такі як піраканта. Дендропарк закриють до весни. Відкрити планують у середині квітня наступного року. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.